Невідомі особи розіслали провокаційні листи від імені представників угорської нацменшини Закарпаття. Фейкові листи було надіслано від імені Товариства угорської культури Закарпаття закарпатським ЗМІ. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО України. У листах йшлося про те, що, мовляв, уряд Угорщини надаватиме матеріальну допомогу примусово мобілізованим до української армії закарпатським угорцям. Через деякий час товариство спростувало інформацію. Провокативна інформація була розіслана з електронної пошти, схожої на офіційну електронну пошту товариства, однак зареєстровано на інше ім'я. Подібні провокації є інфотерором та спрямовані на погіршення відносин між Україною та Угорщиною для зниження оборонного потенціалу нашої країни, сказано в повідомленні.